вітаємо. 6:30 на годиннику. Ранок у Великому місті розпочинається. У нас для вас лише найсвіжіша, найактуальніша та найгарячіша інформація. Все, що ми підготували, вам необхідно знати. Самые важные темы, на которых будем останавливаться подробно. Наступление России на Украину будет. Вопрос, когда и где. В Кремле победила группа ястребов. Попробуем разобраться с помощью геополитика Эдуарда Афонина. Генпрокуратура. Популизм или предательство народа? Чем закончатся громкие дела и вернут ли преступникам из старого режима миллионы? Обсудим все с бывшим первым замом генпрокурора Николаем Галомшей. Нові тарифи, грабіж населення продовжується, а монополісти збагачуються. Чи можна зламати одну з найнепрозоріших ще з радянських часів сфер житлово-комунального господарства? Ну а топ новини в соцмережах вже знає готовий ділитися наш колега Павло Казарін, тож ми до нього і повертаємося. Не знаю, як там у кого топ новості, но лично для мене це ті события, без которых на самом деле бессмысленно начинать сьогоднішній день, потому что лично они, на мой взгляд, являются более чем резонансными. Вот, например, новость о том, в соцсетях появилась, это видео доказательство того, что российские солдаты таки воюют на Донбассе. Еще одно уникальное доказательство попала в сеть. СБУ показала видео с четырьмя российскими срочниками, которые были захвачены бойцами батальона «Донбасс» прошлым летом под Иловайском. Наши ребята хотели обменять их на проход из окружения, но сами попали в плен, сами угодили в заложники. Только недавно им удалось освободиться, и они поделились с Украиной этими уникальными кадрами. Вот давайте посмотрим. На самом деле это очень важно. Володя, ты боец. Назови свою воинскую часть. 54-0-96. 6-я отдельная танковая бригада. 31-я десантно-штурмовая бригада. 31-я ДШБ, да? Да. Номер части? 736-12. Войсковая часть 736-12, город Ульяновск. 1-я гвардейская отдельная десантно-штурмовая бригада. Мамы, папы, смотрите, ваши дети здесь. Они живы. Они живы, они здоровы. Если у нас получится, мы выведем их отсюда живыми и здоровыми. Поймите нас, нам не нужна лишняя кровь. Но вы там, в России, постарайтесь, чтобы другие такие дети не приехали на эту землю. Вообще, это на самом деле бомба. Я, честно говоря, не понимаю, как может вести слепой с глухим диалог. Потому что вся эта дискуссия о том, есть российский солдат на Донбассе или нет российский солдат на Донбассе, это единственная внутрироссийская дискуссия. Потому что для Украины и для всего остального мира, который всматривается в конфликт на востоке нашей страны, это на самом деле не является предметом дискуссии. Все говорят о том, что российские солдаты есть. И только вот как бы в России средства массовой информации пытаются, ну, как бы делать вид, что пациент скорее мертв, нежели жив. Хотя, ну, бред какой-то. Знаєш, Павло, от продовження цієї теми ще одна така собі бомба для того, щоб показати весь цинізм і всю суть російського президента. Українці з росіянами – єдиний народ. Так, принаймні, думає ось Володимир Путін своїми думками. Хазяїн Кремля вирішив поділитися під час святкування в Москві річниці анексії Криму. Він ще, крім того, пообіцяв Україні допомогти. А ось єдиний момент, що від цієї допомоги страждає не лише Україна, страждає ще й Росія. І взагалі, це ж просто, ну, уявіть собі, який цинізм робити подібні заяви, думати про те, що українці не мають абсолютно ніякої своєї думки. Ну як можна це сказати? Ні, ти знаєш, в цьому смислі нравится. Ну, понятно, що українці з русскими – це, ну, близькі народи з великим багажом совместно накопленого імущества, то, що називається. Но я не знаю, ну, пусть російський президент почитає учебники історії, или он, например, думає, що чехи з словаками – це один народ, или он думає, що, я не знаю, що там словенцы і хорваты – це один народ. В конце-то концов, ну, даже если представить, окей, давайте допустим, что вот согласимся теоретически с Владимиром Путиным, скажем, окей, русские, украинцы – один народ. Но тогда получается, что один народ, часть одного народа, у другого, у части этого же народа отжала Крым. Ну, отжала Крым и вбивают, ну, бред вообще, на самом деле. Ну ладно, бог с ним. Я, как бы, сложно комментировать чьи-то геополитические домыслы. Такое ощущение, что Владимир Владимирович в детстве читал Пикуля, а вот вырос, начал читать Ильина. И, собственно, на этом его знание об истории ограничивается. Того
проінформуємо, що ми могли відрізнити хорошу інформацію від поганої, цинізм, як і від чогось також все ж таки хорошого. Ну, виводи робити вам самим, равно як от Європейський суд по правам чоловіка збирається робити свої собственні виводи. І ще одна новина соцсетей, яка нам кажется дуже важным. Україна подає в ЄСПЧ іск проти Росії по поводу окупації Криму. І Європейський суд по правам чоловіка до 25 марта намерен потребовать объяснение у российской стороны по поводу всего того, что происходило год назад. Если сторона-агрессор таких объяснений не даст, то Украина направляет в Европейский суд доказательства, которые являются, соответственно, свидетелями международного преступления. Кстати, одним из таких доказательств будет копия нашумевшего фильма «Крым. Путь домой», который в минувшие выходные демонстрировался по российским телеканалам, где Владимир Путин в открытую признает, что он планировал историю с Крымом еще до того, как Виктор Янукович даже збіжав із України. І ось продовжуючи тему Криму, сьогодні Рада безпеки ООН обговорить ситуацію в Криму. Також там будуть чекати на засідання, очікується, що на засідання приїде і лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Ну, в мене особиста моя думка до цього, я досить скептично ставлюся. Не дарма ж в інтернеті, взагалі в соцмережах люди вже просто називають Організацію Об'єднаних Націй організацією вічно обурених і... обурених націй. Вічно обіспокоєних націй. Кстати, Росія заявила, що вона в этом заседании Совбеза принимать участие не будет, потому что она считает все происходящее профанацией. Ну, действительно, мы видим сегодня кризис на лицо международных институтов, но так или иначе, других международных институций у нас для вас нет, ну, как сказал бы. Ну, давайте сподіватися, що це просто дасть якісь результати, якийсь толк цьому таки буде. Це так, єдине. Но я знаю, что точно вот Антон на нас смотрит таким злым взглядом, потому что я так понимаю, что мы у тебя, Антон, забираем как время. Это да. Более того, вы отнимаете шансы на хорошее начало дня у наших зрителей, потому что я себе придумал название «Светлый сегмент интернета». И вот там много всяких новостюшечек, информашечек и прочей очаровательной лабудени, которая заставляет улыбаться. Вот смотрите, 150 тысяч долларов за груду металлолома. Казалось бы, невозможно, но вот у этих китайских парней все получилось. Отец и сын из китайской деревушки основали бизнес. Они разбирают старые автомобили и собирают из них настоящих роботов-трансформеров. На своем увлечении конструкторы зарабатывают около 150 тысяч долларов в год. Жители деревни всячески участвуют в создании трансформеров, собирая для них металлолом и прочий технический инвентарь. Вот видите, как удивительно, где-то из металлолома делают произведения искусства, а где-то в некоторых странах на постсоветском пространстве на автозаводах из автомобилей делают металлолом как-то прямо на конвейере. Но не будем о грустном. Хочу показать вам видео, которое бьет все рекорды просмотров на YouTube. Кто-то может не верить, но животные – существа очень разумные, и их лучше не обижать. Давайте посмотрим. Жестоко так. Так. Ось тобі за це, це називається так. Вот карма в дійстві. Вот поэтому я предпочитаю дома держать канареек. Или рыбок, рыбок, понимаешь, они как бы отмстить не могут. Ты хочешь издеваться над ними, а они тебе ответить не смогут? Садист. Неправда. У меня на самом деле единственная в жизни одна, но пламенная страсть, это как раз копаться в интернете, с которого мы достаем самое свежее, актуальное. Вот еще одна новость. Признание боевика, так называемой ЛНР, которая может вполне служить новым доказательством невиновности Надежды Савченко. Я напомню, что Надежда Савченко попала в плен, будучи воюя добровольцем в батальоне «Айдар». Ее обвиняют в том, что она якобы корректировала минометный огонь, в результате которого погибли два российских журналиста. Потом ее взяли в плен, но судят теперь в Москве не как военнопленную, а как за нелегальный переход границы. Так вот, откровенное признание боевика о том, как украинская летчица попала на территорию России, полностью опровергает версию Кремля. И пока в Москве продолжают настаивать, что Савченко под видом беженки без документов пересекла, собственно, Украина-Российскую границу, боевик так называемых ЛНР прямо заявил, ее пленили. Поэтому давайте вот лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. Вот, собственно, это видео. Являюсь участником боестолкновения под поселком Металлист 17 июня 2014 года, когда была взята в плен Надежда Савченко.
Надежду Савченко приняли и взяли в плен. Где-то между часом и двух в плен ее брал не я, в плен ее брал мой боевой товарищ, мой друг. Я присутствовал при ее допросе, на котором она, в принципе, когда мы спросили, снайпер она или нет, она сказала, что нет, она не снайпер, у нее автомат. Я свои показания не изменил. Такие же показания готов дать Следственному комитету Российской Федерации. Очень бы хотелось посмотреть, как он дает комментарий Следственному комитету Российской Федерации. А это реально бойовик так званих ЛНР? Он так открыто про это говорит? Ну, вполне может быть, потому что Москва-то пытается сделать вид, что все, что происходит, это гражданская война, а все же понимают, что на самом деле там вялотекущая интервенция с опорой на местную пятую колонну. Ще один доказ, что она військовополонена, а не біженка, как вважают у Москве. Как вы думаете, кто найкрасивейший борец за справедливость в нашей стране? Ні, не Павло и даже не Антон, а наша коллега Даша Селфі. Де Селфі? І сьогодні цікавить те запитання, яке, напевно, цікавить кожного із нас. Подивіться, яке саме. Пришла весна, птички поют, солнышко. І, наконец-то, я одела свої любимые туфли. Щаслива! Блін, поцарапала! Вот коммунальные службы вообще собираются ремонтировать тротуар, да и дороги тоже. Вот как с ними бороться? Не, ну они меня расстроили, но они же мои любимые! В данном случае коммунальные службы обязаны ремонтировать дороги как бы априори, всегда. И не может быть такого тогда, когда они этого не обязаны делать. Необходимо вызвать ГАИ. ГАИ запротоколирует факт нанесения вам ущерба, после чего обратиться, соответственно, с компенсацией. Кроме того, ГАИ обязана, в свою очередь, обратиться к дорожным службам, чтобы те приняли меры к залатанию этой ямы. Если они этого не сделают, они будут оштрафованы на большую сумму денег. Дашенька, если вы увидели яму на дороге, вам необходимо просто позвонить 102. За это кажуть, одягла підбори красива жінка, зняла підбори щаслива жінка, аби живою залишитися. А що ж з цього приводу думає Даша? Давайте подивимось. В общем, предлагаю в каждом районе, где есть ямы, дарить квартиру одному депутату. И поверьте, через неделю тут будет идеальный асфальт, 100%. Вообще такая добрая, прям идеальная. Два мира, два шапито, две разных абсолютно реальности. Вот новость, которая пришла нам и по другую сторону границы, по другую сторону линии фронта. Целый автобус с женщинами и детьми не выпустили с территории так называемой ЛНР в Украину. По имеющейся информации, автобус, в котором было 45 женщин и детей, желавших покинуть оккупированную территорию, задержали на сепаратистском блокпосту по направлению к станице Луганской. Волонтер Виктория Ивлева, которая организовывала этот проезд, вышла на связь с нашей студией и рассказала, что произошло на блокпосту и где сейчас находятся те люди, которые пытались покинуть оккупированную территорию. Я думаю, что людей не пропустили, потому что посчитали, что мы вывозим государственных сирот. На эту тему мне звонила их депутат Ольга Кобзева. Спрашивала накануне, кого мы вывозим. И я ей несколько раз сказала, что там дети, их родители. Но, видимо, в это никто не поверил. После того, как их промурыжили в автобусе, им дали какое-то количество гуманитарки и сказали, что приедут проверять. А если они плохо заботятся о своих детях, сказал им вице-премьер Никитин, у них и детей могут забрать. Я думаю, что мне опасно там появляться. Что с ними будет дальше, я вам сказать не могу. Ну, вообще никто не может я ничего сказать. Почула. Если они погано доглядают за детьми, то их взагалі же можете у них забрать у цих мам? Мне очень сложно, вообще очень сложно комментировать логику тех людей из ЛНР, которые принимают жах, решения в отношении жах. Беженцев. Ну, так или иначе. Антон, тебе слово. Да, я продолжаю вас пичкать информацией, без которой ваш день будет все-таки не таким полным. Не только грустное, но и веселое. Вот смотрите, вместо обоев возможно, чтобы все было обклеено долларами. У нас, может быть, уже и нет, а в Сан-Франциско, да, там недалеко есть необычный бар. Все стены, даже потолки в нем увешаны настоящими купюрами номиналом в $1. Традицию завели очень давно. Каждый посетитель теперь пишет на долларе пожелания и прикрепляет к стене. И вот все увешано валютой. Представляете, когда бар будут продавать, во сколько его стоимость будет выше? Его отдадут Украине как второй транш МВФ. Такой сразу просто. Вот вам ключи от бара, идите, там все есть.
прелесть. Друзья, мы с вами не прощаемся прямо сейчас. Факты. Самое актуальное, все, что происходит в Украине и в мире, вам расскажут наши коллеги, после чего в этой студии мы будем обсуждать, ждать ли наступления России на Украину, как скоро, в каком формате. Поэтому оставайтесь с нами. Не может Я потом объясню. Да. Он не верит, но, может быть, поверите вы. Друзья, программа, во-первых, «Утро в большом городе» рада вас приветствовать. 6.50 на часах и, собственно, по всей стране. 19 марта? Ну, последнее время, да. 19 марта на календаре. Раз в год такое все-таки случается. У нас куча всего, поэтому не будем откладывать долгий ящик в этом блоке программы. О чем мы остановимся подробно? Наступление на Украину будет. Вопрос, когда и где в Кремле победила группа ястребов? Попробуем разобраться с помощью геополитика Эдуарда Афонина. Генпрокуратура. Популизм или предательство народа? Чем закончатся громкие дела? И вернут ли преступникам из старого режима награбленные миллионы? Обсудим с бывшим первым заместителем генпрокурора Николаем Галомшей. Новые тарифы. Грабеж населения продолжается, а монополисты богатеют. Возможно ли сломать самую непрозрачную еще с советских времен сферу ЖКХ? Хлопці, повертайтеся до мене, просто тут я дивлюся, що від чого вибухає інтернет. Ну, крім того, що всі ж роблять селфі, зараз інтернет вибухнув від російського політичного селфі. Фу-фу-фу. Ну, а насправді просто мережу взірвала фотографія, на котрій зображені відомі російські політики, у тому числі Жириновський, котрий, ну, власне, і зробив оцю фотографію за допомогою палички для селфі. А я так понимаю, кстати, ось це вчорашній мітинг по случаю анексії Криму, який відбувся в Москві на Красній площі. Усі в колорадських георгіївських стрічках. Як оце все гарно. Навіть палка є в Росії для селфі. Я читав вчора репортажі з цього місця. Це, звісно, таке совершенно шипаноптикум. Ну, Бог з ним. Подивися, з Зюгановим подружився, але тут не обіймає його. Навіть палицю до нього ближче тримає. А на другому кінці палочки не видно, але медведів. А от і новость, яку я хотів би розказати, це новость із міра наших кошельків і тарифів. Сьогодні Національна комісія регулювання в сфері енергетики і комунальних услуг. Она примет решение о повышении тарифов на воду для населения. Я уж не знаю, можете, конечно, спешить набирать воду в ванны и тазики впрок, хотя не знаю, насколько вам это поможет. Так вот, во многих городах уже сегодня вода появляется по определенным часам, часто только холодная, но по-хорошему имело бы смысл надеяться, что повышение тарифов приведет к улучшению качества предоставляемых услуг. Но так или иначе, эту тему мы в нашей программе сегодня будем обсуждать. Так. Связь между тарифами и связь между качеством предоставления услуг. Простіше кажучи, якщо вже ми платимо більше за воду, то давайте вона хоча б буде всюди і у всіх. Ще одна новина, вам потрібно також і знати, вона просто дуже цікава. В пропаганді з подружніх змін звинувачують французький сайт знайомств для одружених Гледен. За французькими законами люди повинні зберігати сім'ю та свою подружню вірність. Зараз суд вирішує ступінь жвини самого сайту. Ну, я навіть не знаю, бачите, виходить так, що у Франції ходять, так як кажуть, в народі наліво, навіть одружені, і це от так. Неужели? Неужели? Неужели женатые люди иногда изменяют друг друга? Я вообще смотрю на глаза Антона, который считает, что ты у него... Как же стосунки, щось таке от високе. Я тебе после эфира расскажу. На самом деле, это единственный сайт, на котором разрешено изначально вместо своих фотографий выставлять чужие. Ну, женатые же люди, нельзя палиться. Хочешь говорить далее? Говори. Не, хватит. Не-не-не, как раз-то ты сейчас и должен это говорить. На самом деле, Антон, я уже понял, что ему придется после эфира серьезные разборки с Юлей учинять, потому что она у него хлеб ворует. Антон. Ну да, эта птичка прилетела и утащила мою печеньку. Ладно, я расскажу вам все-таки действительно интересное. Вот что меня удивило в этом видео, давайте покажем его. То, что это придумали только сейчас. Вот эти вот танцы на беговых дорожках. Вот человека, который вот это творит, зовут Маркус Дарси. То, что он вытворяет, реально впечатляет. При том, что, кроме всего прочего, это считается тоже фитнесом. Просто забавным. Ладно, продолжим. Вернемся немного к серьезному развлекалову. Уличные художники Украины теперь признаны на мировом уровне. 36 работ украинских уличных художников, участников фестиваля «Республика», по
попали в Google Art Project. Это впервые произошло. Google Art Project – это крупнейшая интернет-платформа для доступа к изображениям произведений искусства со всего мира. Так что в новых и в новых секторах весь мир узнает о том, что есть украинцы, и что украинцы талантливые. Нет. Это радует. Юль, вот поэтому показал. Юль, ты заценила вообще вот это слово «развлекалово»? Я так представляю, как Антоша в кепочке по родной Одессе идет такой, слышь, пацан, развлекалово есть. А если найду? Да, вот я так понимаю, что так и было, да? Хорошо, и напоследок так, добить вас хорошим настроением. Добить хорошим настроением, мы обсуждали уже, что животных злить нельзя, но тот котик был не единственным. Давайте посмотрим видео, которое весь отдел повергло в хохот. Это Юля злится, да? Я бы так не трогала, правда. Вот это страшно. Слушай, классно. Так. Это собака, пример спокойствия. Бибикнул, на! Все, с несерьезным заканчиваем. Я отдаю вас в надежные руки людей, которые знают самую актуальную і самую нужную вам інформацію. У мене ще одна дуже-дуже важлива інформація. Вам потрібно це знати, тому що від цього залежить ваше здоров'я. Ми продовжуємо хвилюватися за здоров'я наших чоловіків і наших жінок. Чоловіче сексуальне здоров'я залежить не лише від занять... Паша, тобі не можна з цим асоціюватися. І не смійтеся, але це важливо, хлопці. Чоловіче сексуальне здоров'я залежить не лише від занять спортом чи тому. Прости, ничего не можем с собой поделать. В общем, друзья, в двух словах, мы подготовили сюжет в рамках нашей традиционной рубрики весенней, связанной с личной жизнью. Поэтому давайте вы его сейчас посмотрите, а потом обсудим. Чоловіча потенція. Аби стимулювати її, було вигадано чимало пігулок, мазей та напоїв. Та перш ніж ковтати черговий лікувальний засіб, спробуйте розібратися з причиною негараздів. Моего мужа ни с того ни с сего начались проблемы, ну, сами понимаете, с чем. Так вместо того, чтобы искать проблемы в себе, он обвиняет мои кулинарные способности. Говорит, что я готовлю слишком жирное, слишком сладкое, перекармливаю его. Ви могли навіть не задумуватись, але дуже часто чоловічій сексуальній силі шкодить банальне переїдання. Женщины помнят, что путь к сердцу мужчины лежит через желудок, но путь – это тропинка, это не столбовая дорога. Якщо ви хочете стимулювати чоловічу потенцію, пам'ятайте, сніданок, обід чи вечеря повинні бути скромними, але поживними. Тож беріть ручки та записуйте прості продукти, які дають чудодійний ефект. Найкращий варіант розслабитися – це вино, це алкоголь. Да, он дає м'яке розслаблення, убирає стрес і участь мужчин повищає потенцію. Щоб підвищити потенцію, вживайте продукти, які багаті на вітамін А. Вітамін А. Он предупреждает развитие кардиологических заболеваний. То есть мужчина будет дольше, более физически работоспособен. Но работоспособен будет не только на работе, но и вечером дома в постели. Ще один витамин, який підвищить чоловічу силу – витамин Е. Ну, его еще по-другому называют витамином размножения. Самый простой источник витамина Е – это банальные наши грецкие орехи. Если орешки будут на ужин, то, я вас уверяю, подвиги в постели мужчине будет совершать легче. Перед вживанням обов'язково підсушіть волоський горіх у духовці чи підсмажте на сковорідці. Таким чином ви посилите його ефект. Очень тоже хорошо работает банальный чеснок. Здесь также содержится и витамин А, и витамин Е, также содержит селен, который обеспечивает улучшение кровообращения в органах малого таза. Гарбуз та його насіння – це ще один продукт, який обов'язково повинен вживати кожен чоловік. Це номер один по усиленню потенції. І німці, вірніше, німецькі доктори своїм мужчинам після 40 років і пожизненно рекомендують масло сім'ян тикви. Це найкраще масло для зберігання і укріплення мужської потенції. Стимулює потенцію не лише гарбузове насіння, а й гарбузова ручка. А із ручки треба робити отвар. Этот отвар усиливает работу сердца, дает мягкий мочегонный эффект, то есть он фактически обеспечивает кровообращение на достаточно высоком уровне. Одну чайну ложку перемеленої гарбузової ручки залити двома склянками окропу та варіть на маленькому вогні протягом 5-7 хвилин. Охолоджений відвар пийте протягом дня, і підвищення сексуальної сили вам гарантоване.
Ну, ось бачите, так піклуєшся, хвилюєшся за усіх, а хлопцям, аби посміятися. Все ж таки, бачите, багато чого залежить від жінок. Головне, що ми вас любимо, ми за вас спілкуємо, ми за вас хвилюємося і піклуємося про вас. Це головне. І ну, не смійтеся більше. Не будемо сміятися, тим більше, що наступна тема у нас викликає не стільки улыбку, скільки озабоченість. Накануні український парламент прийняв кілька важливих очень законів по судьбі окупованих регіонів Восточної України. Дело в тому, що по Мінським соглашенням, по вторым, существовала договоренность о том, что Украина проводит на территориях так называемых ДНР, ЛНР выборы, а кроме того, прописывает в законе особенный порядок самоуправления на этих территориях. Украина со своей стороны все свои обязательства выполнила. Она действительно приняла закон об особом порядке самоуправления, но попутно она заявила, что в настоящее время территории так называемых ДНР, ЛНР являются оккупированными. После чего лидеры ДНР, ЛНР разразились огромным шквалом возмущенных комментариев и даже начали грозить Киеву войной. И вот мы все происходившее вот в эти несколько дней уложили буквально в 3 минуты для того, чтобы вам все было понятно. Внимание! Ми їм мир, вони нам війну. Сепаратисти погрожують Києву війною через особливий статус Донбасу. Ще під час мінської зустрічі 11 лютого нормандська четвірка визначила, на яких саме територіях Донецької та Луганської областей діятиме закон про особливий статус місцевого самоврядування. Але президент Петро Порошенко вніс поправки, згідно яких документ набере чинності лише у тому випадку, якщо у цих районах відбудуться місцеві вибори винятково за українським законодавством. Цей закон 17 березня підтримав парламент. Москва і так звані народні республіки зреагували миттєво. Мовляв, це не відповідає мінським домовленостям. У МЗС Росії впевнені, що документ змінює суть підписаного у Мінську документу. А самопроголошений лідер ДНР Олександр Захарченко ще до розгляду його у парламенті заявив, що законопроект про особливий статус не має сенсу. За словами ще одного з лідерів сепаратистів Дениса Пушиліна, жодні непогоджені з ними поправки у цей закон республіки не визнають. І пригрозив Києву війною за нібито неповагу до жителів Донбасу. Натомість президент Петро Порошенко переконаний, закон відновить український суверенітет на цих територіях, що і є головною метою нашого мирного процесу. Ну, то есть очень просто. Украина видит все происходящее так, что мир на Донбасс вернется тогда, когда оттуда исчезнут лидеры так называемых ДНР, ЛНР, а они, соответственно, с собственной такой политической и реальной аннигиляцией соглашаться не намерены. И вот превратятся ли угрозы в реально, угрозы войны с их стороны в реальные военные действия, мы будем сегодня спрашивать у нашего гостя, профессора Академии государственного управления при президенте Украины Эдуарда Афонина. Эдуард Андреевич, доброе утро. Доброго ранку, Эдуард Андреевич. Здравствуйте. Насправді, у нас дуже багато, як завжди. Запитань. Багато ми збирали запитань у глядачів, тому, от, щоб все встигнути, давайте розпочнемо от одразу. Коли Росія почне наступ? Можете сказати, якісь приблизні, можливо? Зразу в лоб ти так. Я бачу. Думаю, одна тільки сутність, Господь може відповідь дати на це питання. Тобто ми не можемо спрогнозувати, що може бути 9 травня, як багато хто каже. Ви можете, коли ви варите, скажімо, борщ, сказати в кожну хвилину, що там буде, коли там кипіння є, коли горління, коли є зміна постійна, турбулентність є. Ну, поэтому борщ у тебя получается лучше, чем геополитика. У меня не получается ни то, ни другое, поэтому не смотри на меня сверху вниз. Тут еще такая речь, скажем, прогнозы геомагнитные там, чи геотектоничные и так далее, они довгострокові, дійсні, а короткострокові – ні. А прогнозы погоди – навпаки. А социальные прогнозы еще гірше. То есть, условно говоря, прогнозируя действия Кремля, мы можем, в принципе, прогнозировать его на какие-то долгие периоды. То есть, что будет происходить в течение ближайших там, года-двух, а в течение одной-двух недель? Думаю, что да. Особливо, если говорить про такую природу, как российская ментальность. Там, так далее. Ну вот, например, лидеры ДНР, ЛНР заявили, что если Украина продолжит свою политику, то они грозят, соответственно, Украине войной. Кроме того, до этого Захарченко и Плотницкий заявили о том, что они собираются расширить территорию так называемых ДНР, ЛНР за счет тех городов, в которых происходили референдумы по поводу независимости ДНР, ЛНР, которые сейчас подконтрольны украинским военным. Но я так понимаю, что вот эту самую перспективу возможного возобновления полномасштабных боевых действий вы не исключаете? Ми минулого разу говорили, я ствердно говорив, що не виключається така можливість, оскільки не вирішена сама сутність конфлікту. Якщо конфлікт говорити, ну, ми не можемо звести його або до політики, або до економіки, або до культури, і кожна, ну, скажімо, кожна людина бачить його по-своєму,
акцентуючи і так далі. Але він носить складний характер, і вирішення його, скажімо, в короткостроковій перспективі, боюсь, що... Ну, хорошо. А яка, ще раз тоді давайте проговоримо, яка ціль от Москви, чого вона хоче добитися від України в рамках цього конфлікту, як це видите ви? Ви знаєте, інколи ми декларуємо свої цілі і так далі, але якщо б ці цілі співпадали з тими природними тенденціями або закономірностями, те, що коїться з нами, те, що ми маємо зрозуміти, а потім ставити мету, то цього не відбувається. Поки дуже складно, я не зрозумів. Ні, я розумію. Ну, нам здається щось, і ми говоримо, я хочу, я роблю, ну, от, наприклад... Ну, все-таки, от як ви видите цілеполагання Кремля? От обитателі тих нескольких кабінетів в московському Кремлі, які приймають такі рішення, от яку фінальну ціль від України, чого вони хотіли би добитися? Тобто, от ви говорите, що цілі Москви в Україні рішені, тому може бути все, що угодно. А цілі які? Пам'ятаєте вислів, я винен лише тим, що хочеться мені їсти. Угу. Це, ну, я наведу простий приклад. Скажімо, Іван запитує Степана: «Степан, ти чого ходиш до оцієї хати?» і так далі. Він каже: «Ну, там мій товариш живе». А потім, лише з часом, він згадав, що до того Степана ходить одна дівчина, до якої, ну, яка його торкнула, ну, серце. Це битова ревність? Це я умовно. Москва рівнує Україну, що вона ходить наліво в Європу. Ні, це я умовно. Я винен тим, що хочеться мені їсти. Тобто, власне кажучи, є таке, що, ну, сьогодні змінюється все. Не тільки в національному просторі, а й в геополітичному просторі. Але залишаються стереотипи мислення, уявлень і так далі. Тобто, потреба і в зміні оцих стереотипів, уявлень і так далі. Ну, наприклад, Росія сьогодні потребує, не тільки Росія, а взагалі оці світові і так далі відносини потребують нових принципів, на опрацювання нових принципів міжнародної співпраці. Так. А ми до цих принципів навіть не поставили їх як потребу в дискусії. Тобто, правильно ли я розумію, що, условно говоря, Росія просто намагається вновь стати Совєтським Союзом, намагається ринка вернутися в реальність? В цьому форматі йдуть події, стереотипному. У мене запитання цікаве для дача, от я його виписала. От писали про те, що Путін вже зізнався в анексії Криму, так чому він не зізнається про те, що російські військові воюють на Донбасі? Це більше підтверджень тому, що там вони є, дуже вже багато, може, навіть сьогодні час, ми бачили. І це зізнання ми почуємо. А чому зараз, от, на ваш взгляд, в чому ви бачите логіку? Чому зараз такого признання не поступає? Ви можете сказати про логіку жінки? Весьма условно, но, например, логика коллективного Владимира... Понимаете, про логику женщины вообще говорить я, наверное, не смогу. А про логику конкретной женщины, если я ее давно знаю, лет 10-12, добре, то, в принципе, наверное, да. Добре, и еще запитание. Вы можете, скажем, визначити логику натовпу? Масової колективної дії. Ну, коли ми більше зводимо це до психічного зараження там і так далі, ми піддаємося навіть. Пам'ятаєте, от коли перші почалися виступи там в Тбілісі, кінець 89-й рік. Якщо пам'ятаєте, і навіть ті ж секретарі райкомів і так далі, були, ну, втягнуті в ці процеси. Тобто ми, ну, скажімо, буває ситуація цього психічного зараження, ураження, коли ми піддаємося оцим зовнішнім тенденціям. Тобто ви вважаєте, що в цьому сенсі складно прогнозувати дії московського руководства, тому що воно, там куча перемінних, які від нас не дають. А от щодо НАТО, і от ви ж як соціолог, як от ви взагалі гадаєте, як можна було зазумбувати от таку кількість, просто такі, ну, просто мільйони людей, і як взагалі боротися з цією ненавистю? Ну, ми ж бачимо, що пишуть от росіяни там в коментарях і таке інше. Ну, тобто, оця тотальна ненависть і зазумбованість, як з ним боротися? Ви розумієте, мені здається, що не тільки в Росії, а й в Україні цей стан є. Отже, ну, ми знаходимося в обопільному стані. Якщо ми говоримо, що конфлікт між жінкою і чоловіком, то, очевидно, ми можемо дійти до розуміння того, що і чоловік, і жінка – учасники конфлікту. Тобто, якщо ми хочемо якісь дії отримати, результати отримати, то обидві сторони мають якісь зміни в собі. Ну, знаєте, іноді компроміс невозможен. Я з вами поспорю, тому що давайте вспомнимо фразу Голди Мейер, прем'єр-міністра Ізраїля, да, в 60-ті роки, яка сказала о том, що ми хочемо жити, а наші враги хочуть, щоб ми умерли. Где тут пространство для компромісу? Ну, от уявіть собі, що більшість людей, які проживають на території окупованій України,
вони все ж таки, що б ми не говорили, а вони бачать, що зло йде від української сторони. Ну, для них, ну, да. Нав'язали оцю думку, просто, скажімо. Вони думають, що на них нападає США за допомогою України. Ну, тому що це повсюди, от, серед того, що пишуть люди. Як вони це все коментують. І тому вони такі злі, тому вони стільки ненависті. Все ж таки є от, соціокультурна складова цього конфлікту. Вона говорить про те, що, ну, скажімо, Донбас 38% російськомовного або носіїв російської культури, це 38% Луганська, Донецька область 37%, Крим, скажімо, за 50, 60, 70% те, що і забезпечило ці цифри, які нам представили як референдум. Отже, це різна природа мислення. Тобто, фактично, стара до доба, радянська доба, вона трималася на етнічній культурі. Я українець і Україна для українця, Росія для росіянина і так далі. А нова природа, політична культура потребує якраз перейти, подолати оцю етнічну складову. Ну, ви знаєте, то на самом деле, от що на мой взгляд відбувається сьогодні в Україні, це конфлікт двох цивілізаційних матриц. Перша це просовєтська, а друга це постсовєтська. І все те, що ми наблюдаємо в Криму, все те, що ми наблюдаємо в Москві, і все те, що ми наблюдаємо в тих районах Донбасу, які яростно хотіли би присоединитися до Росії, це якраз торжество просовєтської ідеології. А на інших територіях України це якраз таки территории постсоветской матрицы и постсоветских цивилизационных ценностей. Поэтому в этом смысле я бы описал так. Ну вот все-таки вот скажите, вот мы же знаем, например, как вот пример вот зазомбированности массовой, да, они случались в самых разных обществах в течение 20 века. Но всякие общества из них выходили по-разному. Вот насколько будет безболезненным вот та вот самая, ну, как бы, самоуспокоение российского общества? Это вот процесс, который растянется на годы, или достаточно отключить российское телевидение для того, чтобы это я неодноразово говорил, что цей конфликт має межі часові. Якщо так піднятися над конфліктом на геотакий рівень, то в даному випадку ми можемо говорити, що якась оця фаза, активна фаза, яку ми спостерігаємо в вигляді активного конфлікту, ну, вона тягнеться або радикальні переходи, зміни нашої свідомості, бо все в макітрі нашій робиться, в голові. Так от, цей проміжок часу 12 років. Ну, так, апріорі, універсальна річ. Ми почалися зміни оці активні в Україні, почалися з 12-го року. Я підозрюю, що і на пострадянському просторі в цілому, тобто і в Росії, в даному випадку, так само десь з 2006 року, вибачаюсь. Додайте 12 років, буде 2018. Чому є? І позначаю цю дату, що після 2018 року ми зможемо відчути суттєво відсутність цього впливу, психічного ураження. Ну, вже прогноз. І вже, можна сказати, оптимістичний вигляд. Да. Тобто що ми знаємо, зараз, що нам потерпіти треба до 18 років. Ну, не просто сидіти, а щось робити. А що робити? Витримка. От сьогодні весна. Значить, ми уражені і психологічно. Тому і нам, як учасникам, ми так само учасники конфлікту, і АТО, і, скажімо, і просто люди, які мають родинні зв'язки, які мають просто, ну, і інформаційні оці впливи і так далі, ми маємо трошки себе поберегти в якому відношенні? Ну, не дати втягнути себе в депресію. Весна є? Ну, да. Сокорух є? Сонечко є? Це трошки долучитися, так, до природних оцих позитивів. Спасибо, Эдуард Андреевич. Я согласен с вами. Мы живем в ту эпоху, когда количество новостей, способных погрузить нас в депрессию, зашкаливает. Но это не значит, что надо этому поддаваться. Да, профессор точно. Академии государственного управления при президенте Украины Эдуард Афонин был гостем нашей студии. Вам. Спасибо вам большое. Дякую. Антон, тебе слово. Да, мы возвращаемся в сферу актуальных новостей интернета. Есть тема, которая вызывает огромное количество внимания, огромное количество
количество комментариев. В принципе, внимания уделяется много. Это интересно, соответственно, мы не можем обойти ее стороной. Смотрите, неустановленные подразделения защищают украинских военных на линии фронта в зоне АТО. В интернете все чаще появляется информация о подразделениях-невидимках, которые уничтожают российскую боевую технику, огневые точки и успешно атакуют позиции террористов. Такие группирования не подчиняются вооруженным силам Украины и не соблюдают минские договоренности. Кого называют неустановленными подразделениями? Помогают они или усугубляют ситуацию на линии фронта? Своим мнением с нами поделился военный эксперт Игорь Козий. Это может быть группа людей, которые самоорганизовались. Люди, которые чисто из патриотических чувств уничтожили материальные средства противника. Я не исключаю, что есть группа людей, которые специально готовятся украинской властью. Если мы берем регулярные подразделения, то никто фиксировать официально их действия не будет. Что касается организованных групп самих граждан, это их выбор. Они несут за это ответственность. Но какое-то имеет отношение к Минским договоренностям. И это просто-напросто адекватная реакция на то беззаконие, которое творится российскими оккупантами на территории Донецкой и Луганской области. Ну а далі факти. Ми повернемося дуже скоро. Дочекайтеся. Вітаємо усіх, хто щойно приєднався. Це ранок у великому місті. Лише найважливіша і найсвіжіша інформація. Все те, що вам потрібно знати, щоб розпочати цей день. Абсолютно вірно. І так, теми, на яких будемо останавливатися подробно, такі. Генпрокуратура, популізм или предательство народа? Чим закінчаться громкі діла? І вернуть ли преступникам із старого режиму мільйони? Обсудимо з бывшим первым замом генпрокурора Николаем Галомшей. Нові тарифи, грабіж населення продовжується, а монополісти збагачуються. Чи можна зламати одну з найнепрозоріших ще з радянських часів сфер житлово-комунального господарства? А сейчас крепкая рука Павла пережимает пульс социальной жизни интернета, и он расскажет, что же там происходит. Ведь чего выбухает интернет? Я пока Павло. Пережимаю всего-навсего ручку, могу как экс-президент Украины ее в прямом эфире сломать для наглядности. Это погано. Что такое? Я после этого уеду в Ростов. Не знаю, куда я уеду, но социальные сети все равно будут мне доступны, а в этих социальных сетях творится бог знает что. Вот, например, накануне Алексей Навальный, российский оппозиционер, дал большое интервью иностранным изданиям и заявил о том, что не надо давать Украине летальное оружие, потому что это, мол, приведет только лишь к эскалации конфликта. Если Запад хочет замирить Кремль, то Западу нужно вводить санкции против многих сотен и даже тысяч олигархов, ну и вообще крупных бизнесменов в окружении российского президента, чтобы они все поняли, как дорого им поддерживать политику официального Кремля. Но, честно говоря, в Украине это, разумеется, вызвало огромный резонанс, потому что, ну как же так, да, санкции санкциями, но в конце концов реально-то война в Украине идет, и выдача, ну как бы летального оружия Украине, она напрямую связана с сохранением многих десятков или даже сотен жизней украинских военных. В общем, Алексей Навальный в очередной раз получил клеймо ставленника Кремля в Украине. Так, не доверяют ему после я этого. Я хочу нагадать, а комусь можливо рассказать, кто еще не бачив и не чув, вуличні безлади у німецькому Франкфурті. Учасники руху Блокопай, вони били машини та їх підпалювали біля будинку Європейського центрального банку. Вони виступали проти того, проти політики Центробанку МВФ та Єврокомісії, тому що вони вважали, що їх дії ведуть до зросту бідності в країнах Європейського Союзу. І саме тому там творився отакий хаос і все це. Саме безсмисленне вообще движение – це движение європейських ліваків, тому що, ну не знаю, повний какой-то у них безлад. Соціалізм головного мозга. Да. Друзі, последняя новость. Умные люди учатся на чужих ошибках. В Латвии население начали готовить к возможным боевым действиям на территории страны. Силовики разработали специальную брошюру с четкими рекомендациями, как вести себя в условиях возможного появления иностранных войск на территории страны. Это самое главное, что произошло на данный момент, что мы сочли необходимым вам рассказать. Прямо сейчас слово моим коллегам. Юля, Антон, что у вас?
Ну что тут скажешь? Для начала отмечу, Нескафе Классик бодрит с самого утра. И дополнительную бодрость нам дадут наши забавные события светлой стороны интернета. Только что ты мне не нагадал, я и себе захотела. Правильно, хороший выбор. Итак, друзья, лично для меня удивительная новость. Ради работы 25 килограмм за 3 месяца набрала британская телеведущая. Чтобы поправиться, Кэти Хопкинс поглощала 6000 калорий в день. Она питалась 13 раз в сутки. Она перестала ходить пешком. В итоге она стала весить 75 кило вместо 50. Этим экспериментом телеведущая хотела доказать, что большой вес – это осознанный выбор. Сейчас телеведущая снова похудела, но потратила на это намного больше времени и усилий. Я вот для себя понял, что я зря толстел просто так. Мне надо было тоже объявить, что это эксперимент, и потребовать за это деньги. Вся разница просто в том, что мы с Антоном, это Кэти Холмс в одну сторону. Мы как бы поправиться-то успели, а вот со второй частью процесса как-то все пробуксовывает. Так, я підкріпилася, тому можу що зробити далі. Я хотіла би, в першу чергу, подякувати усім, хто пише нам на наші електронні поштові скриньки на Укрнет, зокрема на мою. Ось ви зараз бачите якраз адресу на екрані. І ось мене зацікавив наступний лист від глядача Антона. Він пише: «Моя дружина постійно сидить у соцмережах. Це жах який. Замість того, щоб зустрічати мене з роботи, обіймати, гарячу вечерю мені подавати, вона постійно переписується з незнайомими мені людьми». І Антон каже: «Давайте я зроблю, наприклад, ось так. Або я відріжу інтернет». Ну, такий варіант від глядача. Це перший варіант. «Або розіб'ю комп'ютер». Ну, так, щоб взагалі ж уже не було де сидіти. Тоді ж зробити телефон і інші гаджети, напевно. І третє: «Чи самому зареєструватися у соцмережах та спілкуватися з дружиною лише в інтернеті, або не лише із дружиною». Напевно, був ще й такий підтекст. Насправді, шановний Антон, ну я не знаю, наскільки правильні ці варіанти, чи вони вам допоможуть, але правильний варіант завжди знає наш експерт-психолог Наталія Шестак. Послухайте її уважно. Дорогая, это не я. Антон, у вас серйозні проблеми. Представляється, якщо ви відключите інтернет або вибросите комп'ютер. Представляєте, скільки злості ви почувствуєте в свою сторону. Я вам не завидую. А вот третий вариант, если вы подключитесь в собеседнике по соцсети, попереписываетесь с ней и просто почувствуете, что ей не хватает, что вы не додаете, проанализируйте это. И вот когда вы поняли, почувствовали, проанализировали, что не хватает вашей жене, заявите свое настоящее имя. Представляете, как она будет ошарашена? Вот эта ошарашенность позволит вам выйти на очень откровенную душевную беседу. Тож не залишайтеся наодинці зі своїми проблемами, пишіть нам на наші електронні поштові скриньки, і ми обов'язково вам допоможемо. Нескафе Classic заряджає енергії з самого утра. Что у вас так, хлопцы? Да, но у меня тема более чем актуальная, потому что в последнее время, с одной стороны, мы становимся свидетелями активности генпрокуратуры, которая возбуждает очень резонансные дела. Правда, мы еще не знаем, доведет ли она их до логического завершения. Ну а кроме того, целая волна самоубийств. Михаил Чечетов, Станислав Мельник, Александр Пеклушенко. Сразу возникают вопросы относительно того, как вот противоборство правоохранительной системы и, собственно, прежней власти, к какому выводу и финалу оно придет. И вот все эти темы, все это многообразие тематическое мы будем обсуждать сегодня вместе с нашим гостем, бывшим первым заместителем генпрокурора Украины Николаем Галомшей. Доброе утро, Николай Ярославович. Ну вот такие вообще громкие дела, как, например, Юля, иди ко мне. Или Антон, иди. Антон, иди ко мне. Я вас здесь послушаю. Ты боишься оставаться один? У нас мужской разговор будет, да. По-вашему, вот вопрос, который волнует лично меня. Вот эти резонансные дела против таких ключевых людей, там, как, например, там, Александр Ефремов и так далее, и так далее. Это популизм или у генпрокуратуры, в принципе, есть рычаги для того, чтобы доказать свою позицию, что они виновны? Думаю, що активність, вона викликана тим, що було десь приблизно місяців 8 застій, можливо, менше дещо. Тому така активність розслідування справ, думаю, що підстави є. І перспектива тих справ також є. Перспектива є. Безперечно. Тому що вони порушувались не зараз, вони порушувались ще весною. На підставі тих зловживань, порушень, перевищень, виведення із держави активів
порушення бюджетної дисципліни і так далі. Тому перспектива є. Скажіть, я от в інтернеті увидел інтересний вопрос-коментарій. Якщо в итоге прокуратура скаже, що Чечетов не був виновен там, в підтриманні преступних законів, прийнятті цих преступних законів диктаторських, може бути ли ситуація, що буде іск в суд за доведення до самоубійства? Ну, я думаю, що це факт очевидний. Ми бачили постійно диригування у Верховній Раді, в тому числі і по драконівських законах. Тому я не думаю, що буде такий фінал, коли прокуратура скаже, що вона нічого не знайшла. Це по-перше. По-друге, думаю, що не прокуратура доводить людей до самогубств. Але я порадив би своїм колегам дуже детально розглядати ці всі теми, тому що ми бачили з вами колись дуже цікаві події. Коли відбувалися якісь політичні сценарії, то обов'язково перевод на вибух газу в тому чи іншому регіоні – це була якась традиція, якесь було нашестя таких подій. Uh-huh. То теракт, якийсь дитячий майданчик зійшло з рейок, якісь обладнання і так далі. Далі ми бачили і пригадуєте цілий ряд проблем ще після Помаранчевої революції, коли були суїциди, але до тих тем потрібно підходити дуже обережно. Ну, от просто людей, от є ще який вопрос. От, многие считают, что самоубийство Михаила Чечетова, ну, не вполне себе самоубийство, потому что предыдущий руководитель госимущества Валентина Семенюк-Самсоненко, она тоже как бы ушла из жизни, и это тоже назвали самоубийством. И очень многих есть людей мнение, что вот, например, самоубийство Михаила Чечетова означает ли, что дело против него будет закрыто автоматически, что никаких судебных перспектив, и точнее перспектив расследования того, что было связано почему с его деятельностью? Почему целая череда самоубийства экс-регионалов не рассматривается как убийство? Ну, то есть не расследуется эта версия. Я хотел спросить другое. Извините. Значит ли это, что гибель основного подозреваемого автоматически ставит крест и расследование в каком-то направлении не осуществляется вообще? Нет, это совсем не так. Слідчі, хочу довести до вашого відому, висовують версію, навіть коли є дружина рядом, вони висовують версію і розслідують, чи не був якийсь напад, який психологічно заставив її мовчати, а він міг бути підданий якимось утискам, які, або навіть підштовхнути, чи це було зовсім не ним зроблено. Все це слідчі висовують такі версії. Дуже школа була гарна, прокурорське розслідування. Там було і інститут криміналістики поставлений. Зараз дещо це не так, як було, але слідчі мають такі версії, вони розглядають ці версії. Я б ще хотів сказати, що ми повинні відновлювати інститут кримінології. Ми повинні розбиратись, ми повинні аналізувати причини і умови, і наслідки на професійному рівні, щоб це не робили політики, тому що слідство повинно мати об'єктивну картину і конкретно бити по причинах, по умовах і розслідувати наслідки належним чином професійно. Пане Миколе, ось наше все ж таки питання глядачів на першому місці, тому я вже перейду до глядацьких запитань. Ось дуже багато людей цікавилися, куди подівся той золотий батон. Мовляв, Генпрокуратура його десь загубила, як взагалі таке могло статися? Що ви можете на це сказати? До періоду з червня до недавнього часу діяльності органів прокуратури питань було багато. Це не питання до простих прокурорів і до виконавців, це більше до керівництва, тому що неправильно, невірно були визначені стратегічні напрямки і не було взято на контроль резонансні справи. І я сам вражений тою інформацією, про що пропав оцей золотий батон. Ви не знаєте, де? Скажіть нам. Надіюсь, що це є питання дещо провокативне. І я не думаю, що цей батон десь пропав. Він є, слідчі знають чітко, де що і як зберігається. Ну, хотілося б вірити, тому що поки слідчі говорять немного іное. Останній вопрос, буквально 40 секунд. Ви от попали під дійсно закону люстрації. Сьогодні у вас суд, де ви намагаєтесь оспорити ваше увольнення, прогнози. Перше, сам закон недосконалий, друге, юристи, які його трактують, виконавчі, особливо у владі, мені здається, досить непрофесійні і залізли в політику. Вони не повинні
політиці копатись з тими речами. І чим це чарівато для вас? Для мене це нічим не чарівато, тому що є європейський суд, якщо наш суд не знайде в собі сили постановити об'єктивне рішення. Ну, посмотрим, как будут развиваться события. Спасибо, что нашли время сегодня к нам в студию заглянуть. Друзья, прямо сейчас, во-первых, у нас в гостях был бывший первый заместитель генерального прокурора Украины Николай Галомша. Ну, друзья, ну прямо сейчас реклама, затем факты, затем снова встречаемся в этой студии. Не переключайтесь, у нас есть что вам рассказать. Без этой информации вам не имеет смысла сегодня выходить из дома. Здравствуйте, это ICTV, это «Утро в большом городе». Мы рассказываем вам о тех новостях, без которых ваш день не будет полным. Смотрите, в ближайшее время разговариваем о новых тарифах. Грабеж населения продолжается, монополисты богатеют. Возможно ли сломать самую непрозрачную еще с советских времен сферу ЖКХ? Прежде чем начнем разговор на эту тему, мои коллеги посвятят вас в события социальных сетей. Что там происходит, что там обсуждается, на что стоит обратить внимание. О чем говорят? Та еще найбільше наробило шуму и галасу. Мастер спорта международного класса по нагнетанию Антон выполнил свою задачу. Но если уж говорить о серьезных новостях, то вот, например, новость, которая буквально вчера пришла с северо-восточной стороны украинской границы и которую важно иметь в виду. Компания General Motors объявила об уходе с российского рынка брендов Opel и большей части моделей Chevrolet. Отныне американцы хотят продавать в России только автомобили премиум-класса. Во многом это на самом деле имеет экономическую логику, потому что, знаете, логика. Ну, логика очень простая, потому что, как известно, экономический кризис в России сказывается только на тех людях, у которых средние доходы и маленькие доходы, а на тех людях, у которых огромные деньги, он обычно не сказывается. Поэтому они теперь продолжат покупать свои Chevrolet Tahoe. А люди, которые нацелены были на бюджетный сегмент, как раз-таки останутся без доступных автомобилей. Но вообще это все явление того нового экономического кризиса, в который потихоньку погружается российская экономика и который стал возможным после аннексии полуострова. Ну а я звертаю вашу увагу на те, від чого вибухнув інтернет. Унікальні докази, унікальне відео. Російська армія воює проти України як мінімум з серпня минулого року, і цьому є документальне підтвердження. СБУ показало відео з чотирма російськими строковиками, які були захвачені бійцями батальйону «Донбас» під Іловайськом. Хлопці хотіли обміняти їх на прохід з оточення, але ж насправді вони самі потрапили в заручників. І тільки нещодавно їх вдалося звільнити. І ось вони поділилися цими унікальними кадрами. Ви лише подивіться, це ще один доказ того, що російські військові, які воюють на території України. Увага на екран. Давайте подивимося це відео. Волода, ти боєць. Назові свою воєнську часть. 54-096. Шестая отдельная танковая бригада. 31-я десантно-штурмовая бригада. 31-я ДШБ, да? Да. Номер части? 736-12. Войсковая часть 3612, город Ульяновск. 1-я гвардейская отдельная десантно-штурмовая бригада. Мамы, папы, смотрите, ваши дети здесь. Они живы. Они живы, они здоровы. Если у нас получится, мы выведем их отсюда живыми и здоровыми. Поймите нас, нам не нужна лишняя кровь. Но вы там, в России, постарайтесь, чтобы другие такие дети не приехали на эту землю. Слушайте, ну на самом деле, вот все это... То, что российские солдаты воюют на украинском Донбассе, это на самом деле является секретом, собственно, только для российских обывателей. Если почитать заголовки международной прессы, если почитать, например, Foreign Policy, то вы обнаружите, что для западного общественного мнения нет никакой дискуссии относительно того, есть ли российские солдаты на Донбассе или их нет. Запад знает, что они есть, Украина знает, что они есть. А все эти разговоры, все эти дискуссии относительно того, есть они там, нет их там, они возможны только внутри российского общества, которое продолжает верить, что в Украине идет не интервенция, а всего-навсего какая-то там гражданская война. Ну, я особисто сподіваюся, що і самі ці хлопці, російські солдати, теж якось переосмислять і будуть іншим доносити правду, яка вона є. Ще це сподівається. Далі, не буду з тобою соглашатися. Можна не погоджуватися, але є все одно права. Далі, з теми важливою і з теми під заголовком «Маразм кріпчал». Бронзовий бюст Володимира Путіна в образі, увага, римського імператора встановлять у Санкт-Петербурзі до 9 травня. Ініціатором цієї ідеї став казацький
атаман Андрій Поляков. Ну я не розумію, чого вони ж не соромляться. Вже б одразу могли мавзолеї які ставити або ще там щось. Ну не знаю. Я, чесно говоря, думаю, що в кінечному счеті ця ідея залишиться на рівні ідеї. Може бути, власті ну це, знаєте, такий маркер общественного сумасшествия. Якщо бронзовий бюст російському президенту таки поставить в городі на Неве, то это будет означать перехождение какой-то определенной красной линии. При жизни обычно памятники ставят только в напрочь авторитарных и тоталитарных режимах. А вот еще одна новость, точнее даже не новость, а анонс, который важно иметь в виду. Сегодня Совет Безопасности ООН будет собираться для того, чтобы обсуждать ситуацию в Крыму. Ожидаю, что на заседании приедет лидер крымских татар Мустафа Джемилев. Ну вот, кстати, Россия, насколько я знаю, заявила о том, что она не будет в сегодняшнем совбезе ООН принимать участие. Хотя понятно, что это больше демонстративный, вообще все это заседание, это больше носит такой демонстративный характер, нежели ждать какую-то практическую реакцию, что будут какие-то приняты практические шаги, наверное, все-таки. Ну, не даремно, знаешь, люди и в соцмережах взагалі обговорюють це як організація безпокоєних націй, і не особливо вірять в її дієвість і взагалі в те, що вона дасть якийсь результат хороший. Я знаю чоловіка, який вірить в оптимізм. Который не теряет присутствие духа ни при каких обстоятельствах. Я до него уже навіть йду. Вот, ты иди, а я вас предварю. Итак, прямо сейчас, в 8 утра, на телеканале ICTV, Антон Равицкий со своей порцией оптимистичных новостей. Ты его замучишь, если его предварю. Друзья, по интернету несется восторженный многомиллионный вопль женщин. Его слышно вообще невооруженным ухом. Девушки обсуждают новость, что в Тайване появились нарисованные сумки. Вот раньше такого не было. Хоп, теперь есть. Реально, весь вечер сидели с редактором, который нашел эту новость, разглядывали, спорили, это фотошоп, не фотошоп, что это такое, как это сделано. Все точки над буквами. Нашел я компромисс между Пашей и Юлей. Расставила видео. Давайте мы вот его посмотрим и увидим, что на самом деле это не нарисованная, это вполне себе полноценная сумка. Но она настолько близко к мультипликационному стилю сделана, что даже вблизи смотришь и поражаешься, что это. Так это не картонка? Она картонка? Нет, смотри, вот девушка открывает, там вполне функциональные карманы, туда можно прятать вещи. А кошти вона дешевша, ніж інші? Давай так, насчет денег ми поки не вияснили, тому що сайти, вони там з іероглифами, і ми плохо їх поки читаємо. Но ми йдемо к этой цели. Ну, виглядає як іграшкова сумка, я б таку собі не купила. Ну, ти просто у нас взрослая, самодостаточная девушка, а кто-то, наоборот, фанат именно такого стиля. Ладно, продолжаем. Если уж говорить про вопросы моды и стиля, другая новость, которая, опять же, нас очень позабавила, потому что в интернете очень много шума на эту тему. Сербская певица закатила скандал Ким Кардашьян. А Елена Карлеуша обвинила звезду реалити в том, что та слезала ее образ. В своем инстаграме она даже выложила фотоколлаж, мы его сейчас вам покажем, с подписью «Давайте поиграем в игру «Найди меня». Вот. Мы тоже сидели, играли. Она правильные ответы никак не пометила, поэтому неизвестно, кто из нас выиграл. А хлопцы долго дивилися, грали. Да. Мальчикам всегда есть чем поиграть. Да. Я в любом случае должен отметить, что благодаря этой новости я узнал, что в мире существует не только Ким Кардашьян, но и Елена Карлеуша, кем бы она ни была. И уже плюс. Интересно. Также продолжаем нашу традицию. Каждую весну, мы надеемся, что она станет ежегодной, мы напоминаем вам правила мужиков. Очередная порция правил на ваших экранах. Мужик. Мужик всегда соблюдает технику безопасности. Ну, поехали. Да ладно. Ого! Я сразу говорю, он живой, его вытащили, все нормально. Ему даже понравилось. А давайте. Мужик всегда сохраняет спокойствие. Ой, я видел этот ролик, это голова. Железное самообладание у человека. Знаете, у него, видимо, часто игнорует. Такое происходит. Он его просто игнорует, не? Да нет, он просто разглядывает, как рыбка об аквариум бьется. Мужик знает, как сделать эффектное фото. А ну. Короче, я сейчас ляжу, а ты меня быстро фоткай, как бы в пятки холодно, хорошо? Да, в пятки холодно. Ты смотри. Давай! Я видео снимаю. Какое видео? Фоткай давай. Видео снимай. Фоткай. Видео снимай. Быстро, переключай. Да не могу, но все равно видео снимай.
снимай ключа этого! Всё равно ведь я снимаю! Пока юноша отмораживал любвеобильность, называется видео. Мені все сподобалось. Сфоткай мене, сфоткай мене, ось так, ось так. Я і коктейль, я і мої подруги. Нескафе Classic – це бодрість з самого утра. Ви думаєте, що на самом деле, ребята, вот просто с кондачка новости дают? Нет, ребят, на самом деле все значительно сложнее. Они прямо сейчас, пока я тут рассказываю, снова нырнули в социальные сети, ищут самое главное. А как это все происходит, можете наблюдать у нас на сайте ranok.ctv.ua. Там есть доступ к веб-камере, которая установлена в нашей студии, вот в которую сейчас скачет и машет руками Антон для того, чтобы привлечь как-то внимание режиссеров, которые на него при этом стараются не реагировать. А, нет, все, вот, Антон, ты появился. Ты появился в тот момент, когда ушел. Ты понимаешь, что ты самый неудачный конферансье-ведущий. Ну, так или иначе. Вот Антон говорил о том, что сложно сделать выбор. Друзья, мы тоже не знаем, как правильно подвести к следующей новости. Потому что новые тарифы, которые в Украине будут введены уже с апреля. Что это? Грабеж или здравый смысл? У нас половина редакции считает, что грабеж, половина редакции считает, что здравый смысл. В этом очень сложно разобраться, но однако же повод для разговора есть. Потому что парламент собирается принять законопроект об установлении экономически обоснованных, а это значит уж ни в коем случае не заниженных, тарифов на услуги жилищно-коммунального хозяйства. Пока что этот документ не приняли, но уже на многие виды, там, я не знаю, на воду, на газ и так далее, цены выросли. И что значит экономически обоснованный тариф? За что, собственно, мы платим каждый месяц? Вот сперва небольшой информационный ролик, а потом в этой студии с гостем будем расставлять точки над «ё». Цього року газ для населення подорожчає на 280%, а комунальні послуги – приблизно на 66%. Уже з квітня люди отримують нові квитанції з новими тарифами. Візьмемо стандартну двокімнатну квартиру площею 45 квадратних метрів. У ній проживають дві людини, встановлена газова плита, відсутні лічильники на воду та газ. Отже, за утримання прибудинкової території така сім'я заплатить 162 гривні. За холодну воду – 104, за гарячу – 282 гривні. Це за 3,5 куби. За газ – 94 гривні, за електроенергію – 95, опалення – 712 гривень, у сумі – 1449 гривень. А тепер припустимо, що є будинок з 10 такими квартирами. Отже, житлово-експлуатаційна контора отримає майже 14,5 тисяч у місяць з одного такого будинку. Але чи отримаємо ми у повному обсязі те, за що заплатимо? Адже часто ЖЕКи не виконують своїх прямих обов'язків. Наприклад, облаштування прибудинкової території, вивіз сміття чи справність ліфтів є великою проблемою навіть у багатьох київських районах. Слушайте, ну, есть темы, в которых без эксперта не разобраться, потому что всякий раз, когда мне приходят платежки, я просто по ним оплачиваю. А за что, собственно, я плачу, знаю не я. Знает Татьяна Бойко, эксперт по вопросам ЖКХ, которая сегодня пришла к нам в гости. Доброе утро, Татьяна. Доброе утро. У нас тут великое переселение народов, как обычно, начинается. Молчи, гун. Вітаю вас. Доброго ранку. Пані Тетяно, ну, насправді, от така тема, яка викликала дуже багато протиріч, от у нас особисто, в нашої ранкової команди. Ось як ви вважаєте, от нинішні тарифи, вони економічно обґрунтовані? Ну, грубо кажучи, ми платимо за послуги чисто, чи ще закупають якогось там непотрібу? Переплачуємо. Дуже важко сказати, насамперед, що таке економічно обґрунтовані тарифи. У нас є лише один закон, де от звучить оця фраза. І кожен далі її розуміє, ну, так, як він собі вклав це в голову, в своєму власному уявленні. Ну, взагалі, економічно обґрунтовані тарифи мінімально повинні покривати ті витрати, які здійснюється для того, щоб виготовити ту чи іншу послугу, плюс невеличка інвестиційна складова. Але що таке означає невеличка, ну, це досить важко сказати. І також, от, наприклад, вчора в Верховній Раді розглядався законопроект, він не був прийнятий з дуже правильною ідеологією. Про те, що споживач повинен повністю, кінцевий споживач повністю оплачувати вартість послуг. Але там було таке дуже цікаве слово, і включати достатній рівень рентабельності. Що таке достатній рівень рентабельності? Непонятно. Жек може рішити, що це 100%, або 200%, або 300% у стоїмості самої услуги, це необхідний рівень рентабельності, да? Ну, зараз, насправді, трошки не так, але десь дуже близько до того. В нас є два різних види послуг. Перші – це ті послуги, які надають безпосередньо ЖЕКи. Тому що от ви назвали цю суму, там близько 1500 гривень. Це не все зараз, як сказати, йде на рахунки ЖЕКів.
То есть жители у нас, например, убирают придомовую территорию, ліфти, під'їзди і так далі. Так, да? Тобто по-розумному це називається обслуговування будинку і прибудинкової території. Так. Раніше, доки не вступив в дію такий законопроект 1198, він був, власне, прийнятий от перед початком опалювального сезону минулого, який заборонив фактично ЖЕКам збирати кошти на інші послуги. Тобто йдеться про водопостачання, централізоване опалення, гаряче водопостачання. Тобто зараз в основному всі ці кошти збирають самі підприємства, виробники, монополісти напряму. Я зараз кажу, от і там, де от де відповідь зона відповідальності ЖЕКа, це потенційно конкурентний ринок, де у всьому світі є приватні комунальні компанії, і сам споживач вибирає ту компанію. Тобто там ціна формується за рахунок конкуренції. Угу. Той, хто прийшов, хто надав більш якісні послуги, того тобто і я сама можу вирішити, яка мені компанія буде надавати ті чи інші послуги, яка мені ціна більше підходить. Часто дуже монополії, а вибору-то нет в багатьох регіонах. В тому то й проблема. Дивіться, не все так просто, якщо ви живете в багатоквартирному будинку. Ви не можете вибрати самі, тому що там власник квартири один вибере одну компанію, квартири два інші. Тому в багатоквартирному будинку повинен бути алгоритм, яким чином ви разом будете це вирішувати. Тому що на сьогодні є лише один, ви маєте всі разом зібратися, всі 100% співвласників і визначити, хто це буде. Тобто теоретично навіть ви можете змінити ЖЕК. Угу. Навіть в сьогоднішніх умовах. Але вам треба всім. Є інший алгоритм, який більш дієвий в сьогоднішніх умовах, але він стосується тільки там 5-7 мільйонів українців. Це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, де є ОСББ, вони абсолютно можуть самі вирішити, що їм робити. Чи їм самим, ну без якогось посередника, заключати напряму договори, мести, прибирати, сантехніка, тощо. Або найняти якусь управляючу компанію. І вони вже появляються. Тобто, от, наприклад, в моєму районі Голосіївського є 2-3 компанії, які можна вибрати, якщо захотіти. Ну, для цього потрібно, як мінімум, ну, більшість согласия жителей квартирного дому. Більшість чи абсолютна більшість повинна якщо бути? Якщо ОСББ немає, то має бути абсолютна більшість. Якщо ОСББ є, то, відповідно, більшість 50+1% членів ОСББ. Ну, это что касается таких вещей, как что ведение ЖЭКа, уборка так. И так далее. А водоснабжение, теплокоммунэнерго, это уже в сфере других организаций. И у меня вопрос. Вот иногда создается такое ощущение, что, в принципе, да, я готов платить, например, экономически обоснованный тариф, например, за воду, теплопоставки и так далее. Но у меня такое ощущение, что в этот тариф вкладывается все. Прогнившие трубы, из которых вода уходит в землю, какие-то неэффективные отсутствие счетчиков из-за чего-то, другие я не знаю. Смычайки, мы отапливаем, да, подъезды с открытыми дверями и так далее. Вот это у меня опасения обоснованные? Я думаю, вони тільки не у вас, вони в мене також є, тому що я, ну, я теж не маю ніякого доступу до розуміння, що закладається витрати на цей тариф. Тобто є в нас формула, є законодавство, звичайно, але ну, ми не дарма спочатку почали говорити про зону відповідальності ЖЕКів, тому що все, що стосується там прибирання, сантехніки, це зона відповідальності ЖЕКу. Але якщо йдуть вода, опалення, гаряча вода – це вже зона відповідальності національного регулятора. У нас є національний регулятор, їх раніше було два, зараз він один – Національна комісія з регулювання ринку комунальних послуг та електроенергії. Така от складна назва, її очолює зараз колишній менеджер Рошену, 24-річний Дмитро Вок. І фактично, от згідно законодавства, Національна комісія так порахувала, що такі тарифи будуть економічно обґрунтовані. Вона сказала, що вони економічно обґрунтовані. А нам остається тільки вірити. Ми не можемо перепровірити. А нам залишається тільки вірити. Пані Тетяно, скажіть, ну виходить так, що той, хто не зможе платити так за комуналку, то тому йдуть субсидії. Так і виходить, що знову ж таки монополісти все одно будуть отримувати гроші за той самий газ, там, за тепло і за воду, і платити буде держава. То чому краще ці гроші не пустити на якесь реформування цієї системи? І буквально одна минутка, якщо. Звичайно, я з вами погоджуюсь. Ці кошти все одно, і ми раніше їх сплачували монополістам. Тільки сплачували запізненням, вже там зі всіма проблемами, ми сплачували їх через свої податки з бюджетів. Зараз вони теж будуть надходити. Тільки більша частина з них будуть сплачувати саме населення безпосередньо, якусь частину все одно буде сплачувати бюджет.
Звичайно, краще дати цю, збільшити допомогу, але дати її безпосередньо людині, щоб потім вона пішла і самостійно розрахувалася з цим монополістом і ще й проконтролювавши якість послуг. Ну, на жаль, не було політичної волі зробити це вчасно. Зараз це важко зробити з багатьох причин, тому ну, маємо таку систему соціального захисту, як маємо. Спасибо. Тетяна Бойко, експерт по вопросам ЖКХ, була гостем нашої студії. Друзі, так или иначе, ми сьогодні всі живемо в новій реальності, і нужно привыкать к тому, что платежки по коммунальным услугам будут совершенно содержать другие цифры, нежели раньше. Просто будьте готовы требовать, когда вы платите за услугу, чтобы услуга была нужного качества. Защищайте свои права. Прямо сейчас реклама, затем факты, затем возвращаемся в эту студию. Прямо сейчас факты. Оставайтесь с нами. Друзья, утро в большом городе, 8.20, 19 марта на календаре. В новостей много, времени мало, поэтому в режиме пулеметной ленты буквально-таки работаем. Алексей Навальный призвал не давать Украине летальное оружие, призвал Запад давить на Россию с санкциями. Ну, к Алексею Анатольевичу все больше вопросов от нас и от Украины в целом, потому что, собственно, вопрос предоставления оружия Украине – это вопрос сохранения жизни украинских солдат, а Алексей Анатольевич все в какую-то абстрактную политику играется. Антон. Себе забираю слово, добавляю в себе скорости на Нескафе Классик «Бодрость» с самого утра. Китайские фермеры на металлоломе заработали 150 тысяч долларов. Они переделывали обломки старых автомобилей в трансформеров. Вот такая новость. Учитесь. Українці з росіянами – єдиний народ, принаймні так думає Володимир Путін. Своїми роздумами хазяїн Кремля вирішив поділитися під час святкування в Москві річниці анексії Криму. Він ще, крім того, пообіцяв допомогти Україні, хоча, як ми бачимо, від його допомоги стає гірше не лише українцям, а ще й Росії. Але це треба ж набрати наглості, просто цинізму, щоб таке заявляти. Просто жах. Да, проблема Володимира Владимировича, повторюсь, в тому, що в дитинстві він читав Пікуля, а зараз вирос, читає Ільїна. Йому би нормальних істориків почитати. Антон, що у тебе? Продолжаю тему больших цифр. 16,5 миллионов просмотров. Девушки, перепевающие песню Queen, разорвали интернет на маленькие клочки. Вот посмотрите, как они это делают. Какая прелесть. Это они классно, такие милые, слушай. За ними можно даже без звука наблюдать. Это бомбейский просто, на самом деле. Я тебе потом полную версию покажу. Ще ось дуже важливо вам подивитися і знати. Наш допитливий колега, наш кореспондент Олексій Кобзар продовжує бути таким собі янголом-охоронцем для всієї України. І сьогодні він розкаже, як поміж своїх знайомих ви зможете розпізнати людей, друзів, які схильні до самогубства. І що робити, коли сам стоїш на межі життя і смерті. Подивіться, це корисно. Щороку з власної волі з життя йдуть мільйон людей. Тільки уявіть ці жахливі масштаби. Кожні 40 секунд на себе накладає руки одна людина. Ми не просто так взялися досліджувати цю страшну тему. Наше завдання – попередити нещасний випадок і врятувати життя. У зоні ризику – пенсіонери та молодь до 29 років. Серед розповсюджених причин – самогубство, нещасне кохання та невдачі на роботі. Ми створили власний рейтинг професій, які штовхають людей на самогубство. П'яте місце – працівники ДАІ та патрульно-постової служби. Тому як у них з точки зрення психологічного впливання дуже тяжкі професії. Постоянно з людьми, причому, як правило, це постійно з негативом з яким-то. Четверте місце – охоронці. У них дуже відповідальна і рутинна робота, і дуже скромна оплата. Інколи складніше просидіти цілий день і нічого не робити, ніж активно там бути в чомусь задіяним. Третє місце – касири супермаркетів. Ежедневно пробиває товар, він сталкивається з ситуаціями психологічного давлення або стресу. Тому що, во-первых, це відповідальність, во-вторых, це негодування зі сторони клієнтів. Другу сходинку, як не дивно, посідають вчителі молодших класів. Учителя получають маленьку зарплату. У вчителей тяжела робота, зв'язана з тим, що їм тяжело з некоторими дітьми. Перше місце – водії маршруток. 16 години робочий день, купа стресових ситуацій, сидячий спосіб життя. Все це та багато іншого буквально штовхає водіїв до самогубства. Тому що у нас одновременно вони там роздачі видають, прикурюють, і музику слухають, анекдоти розказують.
Ви побачили у нашому сюжеті когось із близьких або себе? Негайно зверніться до служби довіри за телефонами, які ви бачите на своєму екрані. Це врятує життя. Будьте відповідальними. Будьте ответственными, будьте любопытными. Вот как раз-таки такое качество вчера демонстрировал Антон. Любопытно. Я вытянул короткую соломинку, и поэтому вчера вечером оказался на показах, на модных показах. Давайте так будем называть вещи своими именами. Давайте вы сами увидите сюжет, как меня пытали. Ukrainian Fashion Week. Шопинг, ну, по мне, мне кажется, это видно, но, видимо, пора это исправлять. Сразу чувствуешь себя солиднее. Мне кажется, белый ободочек здесь очень удачен. Вы сразу заметите, когда капнули кетчупом. Необоснованность подобной красоты для меня пугающая. Ну, смотрите, вот надеваешь, но не понимаю. Далек я все-таки от мира моды. Суть вопроса в чем? Можно ли из дедушкиного шкафа привычно повытряхивать вещи и какие-то признать актуальными? Учитывая то, что сейчас в моде 50-е годы, что-нибудь классное, твидовое, может быть, даже немножечко мешковатое, какие-то фланелевые сорочки такие, которые уютные, приятные, не супер тонкие, а наоборот, такие мягенькие. Жуткие эти розовые рубашки. Умоляю, скажите, что меня никогда не будут в них пытаться обредить стилисты канала, что их мода ушла. Лично я очень люблю, когда мужчина одевает розовые рубашки. Розовый, он всем к лицу. То есть вот это розовый. Бледно-розовый, я бы сказала. Это вот тот момент, когда я официально признаю себя дальтоником, но хорошо, такой розовый, да, наверное, можно вот носить. А вот такой коралловый. Вы мне сейчас просто цвета мучите. Давайте. Мы сейчас еще мерки начнем сделать. Какие вещи теперь категорически нельзя носить? Плохо носить костюмы с отливом. Не надо носить очень сильно симметричные. Также все уходят постепенно от удлиненных пиджаков в сторону там более коротких. По итогам общения сегодня мы уже можем уверенно сказать: во-первых, выкидывайте костюмы с отливом. Мужики, вот эти вот обтягивающие штанишки и обтягивающие футболочки оставьте китайцам. Не верьте, к сожалению, тем, кто говорит, что яркие рубашки можно выбросить, они по-прежнему актуальны. Придется носить, хотя мы-то настоящие мужики. Знаем, что только черное и белое достойно внимания, но дизайнеры пока с нами не согласны. И в таком материале с горки удобно скатываться, знаете, по снегу. Сколько стоит? 650 евро. А один раз можно скатиться с горки. Потом тебя увозят скорая, потому что ты осознаешь, что 650 евро ты только что стер об камни. А ты знаешь, как тратить деньги, да, понимаешь? Да? С шиком. Дай мне 650 евро, я тебе два раза с горки спущу. Ну, вот бачите, вона каже, що ви про моду не люблять говорити. Зараз увага. Я дуже сподіваюся, ви пам'ятаєте, що вчора ми оголошували конкурс, і ви мали можливість виграти просто якийсь надзвичайний дизайнерську сукню. Отож, переможцем став Андрій Голота, який нам написав, що його дружина просто божеволіє від українських дизайнерів, особливо вона обожнює Олену Даць. І він спеціально брав участь у конкурсі для того, щоб вона могла піти в шикарній сукні на Ukrainian Fashion Week, на цей наймоднішу українську подію. Тепер його дружина з нашою колегою Аліною Шаманською таки відвідує показ сьогодні. Да. І завтра ми вам покажемо цей сюжет, як же вони разом там насолоджувалися красою, модою, всім-всім гарним. Але вітаємо, Андрій, і вашу дружину також. Сукня ваша також. Да, несмотря на все обилие политических новостей, вокруг нас остается огромное количество событий, которые способны подарить улыбку. Но, знаете, это кто предупрежден, тот вооружен. Старая избитая максима, которую не устаем мы повторять, потому что, по данным синоптики UA, какая-то вот такая внезапная реинкарнация зимы решила пройти в 20-х числах марта. В общем, за окном нашей киевской студии сегодня +1, днем до +6.
переменная облачность. И вот днем, утром, еще часик назад, когда мы выглядывали, некие робкие снежинки пытались доказать нам, что на дворе не 19 марта, а очень даже какой-нибудь 19 января. Мы не поверили, не верьте вы, потому что будем не верить, а вось весна и придет. Ему навіть снежинки еще намагаются доказать. Ты опять на детском утреннике быковал? Ну докажи мне снежинки. Нагадати, що це ранок у великому місті. У нашій програмі ми завжди подаємо лише найважливіше, найактуальніше. Все, що вам потрібно знати саме сьогодні і з тим, що, з чим вам потрібно розпочати новий день. Якщо це міфи, то ми їх розвіємо і таким чином ми вас захищаємо від неправдивої інформації. Ну, ми такі молодці просто. Да, ну і последняя новость, точнее, даже не новость, а анонс. Сьогодні буде засідання Совбеза ООН по Криму. Там буде виступати лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Це важливо знати, слідимо за мероприятием. О всех событиях дня сегодняшнего в течение всего дня вам будут рассказывать наши коллеги из программы «Факты». Нам остается пожелать вам не терять присутствие духа, ведите себя хорошо, знайте, что все будет замечательно. Ну а мы с вами встретимся через сколько? 24 минуты? Через 15 часов. Через 15 часов в этой студии не расходимся. И не забудьте нагадать своим близким и родным, что вы очень любите их. Папа, побачимось. Юля, мы очень тебя любим.